Мар'яна Присяжнюк з нами на зв'язку, керівниця групи аналізу гібридних загроз українського кризового медіа-центру. Мар'яно, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Давайте з вами поговоримо про інформаційну пропаганду. Вочевидь, Російська Федерація готує щось нове до осені. Ну, по суті, починається новий сезон. Чого очікувати нам від росіян і чим будуть забивати вони свої телеграм-канали? Дякую за запрошення. Перш за все, так, я з вами погоджуюсь, що високий політичний контекст, який починається традиційно з осені, дуже важливий як у контексті інформаційних впливів, та, зокрема, російської пропаганди. Ну і тема українських біженців, про які ми домовлялися з вами поговорити, буде у центрі цих подій. Я, зокрема, хочу звернути увагу на такі напрямки, як вибори в сусідніх країнах, наприклад, Республіка Молдова, Румунія в 24-му році готується до виборів, але це вже означає, що з цієї осені вже будуть тривати дискусії, маніпуляції можливі, можливі вкиди. Зокрема, і Росія вже докладає своїх зусиль, щоб дискредитувати актуальні для суспільства речі. Ну і звісно, це і навколо українських біженців, і навколо допомоги Україні, і навколо взагалі політики солідарності з Україною, тому що це продовжує бути скрізною темою у всій Європі. Ну і другий напрямок – це вибори в Польщі. Ну і як така загальна картина, до якої це все, цей весь актуальний політичний сезон йтиме, це вибори в Європарламент, які пройдуть на початку червня наступного року. Тобто приводів говорити про Україну ставатиме більше, а це означатиме, що емоцій, які російська пропаганда експлуатуватиме, щоб і дискредитувати Україну, і просунути свої інтереси, також ставатиме більше. Традиційні методи, як це робиться, підтримка радикальних груп по обидва боки спектру, як праворадикалів, так і ліворадикалів, що призводить до поляризації суспільства, зменшення взагалі адекватного інформаційного навантаження, просування так, як сказати коректніше, вакууму, де російська пропаганда діє ефективно, і коли відсутні якісь місцеві новини, адекватні, в яких потребують люди, адекватна інформація, яка допомагає приймати рішення. Це також посилює ефективність російської пропаганди. Ну, взагалі пропаганди, але в сучасних умовах говоримо виключно про російські інформаційні впливи. Тому будемо спостерігати дійсно таку радикалізацію інформаційного фронту за такою умовною дихотомією Захід-Росія. Ну, тобто те, до чого прагне Росія взагалі в своїй риториці, те, як вона зображає агресію проти України, мовляв, це є протистояння між Заходу. Отака адженда просуватиметься на інформаційному рівні і з використанням дипломатичних каналів, і з використанням риторики проксі, яких дуже багато і в європейських країнах, і в сусідських неєвропейських країнах особливо. Я б тут ще окремо виокремила нейтральні країни. Це такий особливий плацдарм, де Росія інформаційно, організаційно, стратегічно може діяти проти Європи, проти України, просуваючи шкідливі впливи, підривні акції певні. Дуже ефективно і непомітно для загальної європейської громадської думки. А як нам тоді, Мар'яно, протистояти ось цій пропаганді? Старими методами, чи все ж таки мають з'являтися якісь нові, які ми ще не пробували? Ну, це залежить від того, що ви маєте на увазі під старими методами. Ну, щоб ми не затягували нашу дискусію, бо це насправді дуже дискусійне питання, чи взагалі існують нові методи. Тому що я переконана, що методи ті самі, які в більшовицькому радянському режимі. Лише додається інтернет, додається штучний інтелект, додаються сучасні інструменти донесення цих старих методів. Але трафарет
як обманюють людей, як маніпулюють з контекстом. Це все старі речі, як світ. Тому що з цим робити? Я думаю, що ми повинні використовувати оці всі переваги сучасного світу максимально для того, щоб контролювати свій наратив, для того, щоб забезпечити своє домінування в інформаційному просторі. І, звісно, третє, дуже важливо враховувати контексти кожної окремо країни. Тому що представлення взагалі Заходу як такого собі колективного Заходу, оцей наратив про англосаксів, це вигідно Росії, тому що це цей контекст, який я згадала, розширює, ми втрачаємо зв'язок з реальністю, втрачаємо зв'язок з деталями, ну і починаємо оперувати такими метафоричними конструкціями, які не несуть ніякого інформаційного навантаження, лише переносять дискурс на емоційний рівень. Тому врахування особливостей і деталізоване висвітлення двосторонніх відносин, місцевих контекстів, інформування українських читачів, що відбувається в цих країнах, так само, як і зворотнє поширення позитивних наративів про Україну. Це дуже-дуже важливо, тому що у людей з'являється зв'язок логічний між подіями, вони можуть аналізувати, критично надавати оцінку політичним подіям і, саме головне, приймати рішення. Тому що такі заходи, коли контекст розширюється настільки, що він не несе жодного інформаційного навантаження, ну, як я вже згадала, ці всі конструкції про англосаксів і там колективний захід і таке інше. Тобто конструкції, які за собою не несуть фактично нічого. Це все робиться для того, щоб вибити почву у людини, інформаційну почву у людини, взагалі обмежити у процесі прийняття рішень, тому що це відв'язує від якоїсь актуальної раціональної логіки оперування такими поняттями. Тому деталізований контекст, врахування місцевих особливостей, ну і використання найсучасніших засобів донесення інформації, як до нас, так і від нас. Мар'яно, як ви вважаєте, на внутрішнього споживача теж буде якось масштабуватися певна пропаганда, можливо, якась нова? На Росії маю на увазі. З того, що я бачила, то, мабуть, ви теж звернули увагу, там говорили, що начебто для старшокласників їхніх на Росії створюють там новий підручник, і цей підручник писав, значить, помічник Путіна, це посібник якийсь там по історії. Так, мабуть, ось це він. Тобто, ну, нових методів Росія не придумує, а ось цими користується. Так, це дуже цікава подія була, і, до речі, наша група аналізу гібридних загроз, ми присвятили цьому окреме дослідження, і в нас був дуже цікавий захід, принагідно запрошую на наш сайт ознайомитись з нашими матеріалами. І так, ви маєте рацію, що це все посилюватиметься, і це все створюється для того, щоб забетонувати ту риторику, яка вже існує. Але я тут ще хочу додати, що такі всі питання стратегічної освіти, яка перетворюється фактично в тотальну пропаганду на рівні зомбування навіть молодших поколінь, на рівні студентів, на рівні освіти взагалі шкільної. Це взагалі питання збереження, виживання цього Росії в цій формі, як вона зараз існує. Це питання її квазі-ідентичності. Тому відбуваються такі намагання це все закласти більш глибше, не просто на основі риторики, яка лунає з телевізора. Тому що, ну, риторику з телевізора при великому бажанні будь-яку риторику можна дискредитувати. І це все не має такого формотворчого, я б сказала, фундаментального взагалі значення у системі світогляду кожної людини, як, наприклад, освіта, яку вона отримує в школі, в університеті. Тому це поглиблення, фундаментування цих наративів, які Росія озвучує вже, ну, і останній рік, і останні 10 років, і останні 30 років, і взагалі в контексті України на всіх історичних етапах. Тобто, якщо це навіть розглядати поетапно, це така форма
цей підручник, це такий інструмент самозбереження на цьому етапі антиукраїнської пропаганди, тому що ну з одного боку все важче пояснювати свої дії, свою політику, враховуючи те, що реально відбувається на полі бою. З іншого боку, дуже важко просувати свої пропагандистські наративи, враховуючи те, що Росія фактично зазнала повного краху і під санкціями, і на дипломатичному, і з дипломатичної точки зору. І ці всі речі накопичуються, накладаються одна на одну, і все ж таки навіть самий зазомбований споживач такого роду контенту, відірваний взагалі від реальних подій, і який не може самостійно встановити зв'язок між реальними подіями. Тут навіть не питання переконань, коли я кажу зомбований споживач такого типу інформації. Це коли людина не може встановити самостійно зв'язок між однією подією і іншою подією. Ну і такі речі, як взагалі індоктринація через освіту, це взагалі і одна з останніх фаз, коли режим намагається втриматися ідеологічно і забезпечити собі як хоч якихось прихильників у наступному поколінні. Маріано, а на тимчасово окупованих територіях там, мабуть, свій вид зомбування з того, що ми бачимо у повідомленнях, навіть там місцеві журналісти відмовляються співпрацювати з Російською Федерацією. Вони тому завозять туди росіян. Ті росіяни створюють, мабуть, якісь альтернативні засоби масової інформації і зомбують місцеве населення. Ви знаєте, я тут скоро, відповідаючи на ваше запитання, скористаюся тезою. Однією в мене була, якраз було в мене інтерв'ю з однією цікавою людиною, яка займається такою донесенням української позиції на окуповані території, в тому числі. І мій співрозмовник сказав мені, що ці всі речі, які висловлюють, говорять люди на окупованих територіях, не можна брати як серйозні якісь думки, серйозну позицію, тому що люди знаходяться під тиском, і якби там не було Росія, ми не знаємо, як би вони думали. Це по-перше. А по-друге, російські вчителі, які приїжджають працювати на окуповані території України, це вже не питання навіть пропаганди. Хоча ми працюємо в тому напрямку, що пропаганда як воєнний злочин має бути криміналізована. І міжнародне право знає такі прецеденти, хоча немає такого комплексного застосування щодо такої інформаційної терористичної діяльності загалом як єдиного підходу. Хоча історія знає, наскільки нищівний вплив це може мати. Отже, повертаючись до окупованих територій, така діяльність вчителів, які приїжджають з Росії, працюють, зомбують наших дітей. Журналісти, які приїжджають з Росії, зомбують наших громадян. Це вже виходить за рамки навіть пропаганди як злочину. Це вже це що завгодно, це не пропаганда, це вже злочин, який вчиняє організована група людей, і це вже має розглядатися більш ширше з точки зору воєнних злочинів. Тому це два. Ну, якщо все ж таки говорити про інформаційний вплив, який це має на людей, які залишаються на окупованих територіях, звісно, це має бути і стратегія якоїсь інформаційної детоксикації для такого населення, тому що все ж таки інформаційний вакуум, це він створює дуже дуже значний психологічний тиск, і люди, які відрізані від свого інформаційного простору, які відрізані від спілкування з своїми родичами, з друзями, зі знайомими, вони відчувають на собі цей ефект того, що робить з ними російський телевізор, зокрема. І завершуючи свою таку хаотичну цю відповідь, я хочу згадати навіть, коли деокупували Херсон, наприклад, і Харків. Харків щодня страждає від обстрілів, дуже значні значної шкоди зазнали особливо деякі регіони на Харківщині, і Херсон, який перебував декілька місяців під окупацією, під інформаційним вакуумом, ви знаєте, настрої людей зовсім інші, тому що інформаційний вакуум, він створює відчуття безпорадності, і це травма, яку залишає за собою пропаганда в тому